Всім привіт, я Нікіта Дрюченко і мої гості, як завжди, на Спортіку, Аліна. Як взагалі відбулося твоє знайомство з спортом? Тому що я знаю, що по життю в тебе їх багато, так з'являлось. Ось перше твоє знайомство і що це був за вид спорту? Здравствуй, Никита, дякую, що запрошував мене. Зі спортом я познайомилася, коли мені було 5 років. Мене привела мама на художню гімнастику. Собственно, с этого все і началось. Скільки твоя кар'єра гімнастки тривала? Я займалася гімнастикою 11 лет. Ого, про свої здобутки розкажи, що це було? Чим пишаєшся, можливо, найбільше? Ну, як кандидат мастера спорту по художньої гімнасті, в принципі, це все. Ну, Це немало, ти знаєш. Слухай, складнощі, які виникають у маленьких дівчат. Якихось їх багатенько ж займається гімнастикою, які ось приходять у секцію, згадай ось свої складнощі, з якими ти зіштовхнулася там, багато років тому, звичайно, але все ж таки, що такого складного. Ну, на самом деле, як і взрослому, как і маленькому человеку, коли приходиш в новий колектив, в нове место, завжди интересно і страшно, тому що ти не знаєш, що тебе знать, вроді ти як і смотрев. смотришь на девочек, смотришь на коллектив, э, смотришь, как все будет, но все равно немного не по себе страшно, и кажется, что вдруг что-то не получится, а вдруг э, э, ну, не получится... Не будет да, и, да, не будет результата, и это все будет зря. Но когда ты начинаешь, понимаешь, что у всех разный уровень всегда, и ну, главное желание. Заняття гімнастикою художньою. Що воно, що взагалі тобі цей вид спорту дав по життю? Які, які ну, скіли, то звичайно, що ти здобула, а, але який поштовх, Куди ще? На самом деле э, хочу сказати, перше це дисципліна. Ага. Дисципліна, мабуть, в першу чергу, тому що что... досить дисциплінована, да? Ну, наверное. круто. Прийшла живов, да. правильно? Мінута. Добре, продовжуй, так. Uh, ну, на самом деле, очень много хороших качеств у детей закладывается, когда они приходят на действительно большой спорт, потому что это не только дисциплина, это, uh, конечно же, ну, здоровье, потому uh -huh. что это физические нагрузки, правильные физические нагрузки и, и <coughs> поддержание ну, как бы своего достаточно... Еще маленького, такого несформованного Да, тела. Да, да, да. И, как бы, в принципе, это... Звісно, це полезно, займатися спортом. Uh -huh. вот, и... Слухай, а ось я знаю, що ти зараз також тренуєш залізою е, дівчат, хлопців коли-небудь приводять чи приводили, можливо, або ти займалась хлопцями художньою гімнастикою. Ні, Насправді це рідкість, але така гімнастика є. Художня гімнастика для мужчин существует, но у нас її просто не практикують, але угу. вона є І, можливо, я не ні якісь соціальних стереотипи, що чоловіки подібними, ну, подібним спортом не да, можливо, але у нас, наверное, к сожалению, це нет, тому що це неплохо розвиватися в мужці. Це да, угу. да. Так завершилась кар'єра гімнастки. Чому до речі? Ось ти прозаймалась так багато років, чому вирішила завершити? А, видимо, за 11 лет занятия этим спортом я не видела себя дальше угу. по жизни, что я буду продолжать именно заниматься художественной гимнастикой или быть тренером, но, как показывает практика и жизнь, никогда не знаешь, куда тебя привезет и что тебе захочется снова. Поэтому Поэтому на даний момент я все-таки повернулася кісної так, так, гімнастики так, так. І... Ну, да. так, про це ми поговоримо пізніше. Так, ось завершилася кар'єра твоя, начебто гімнастки. І що далі? Як твоє життя було пов'язано зі спортом або зі здоровим способом життя? Чим ти займалась далі? Самом деле, вот, жизнь життя одразу привела к лізі. к нашему руководителю группы поддержки баскетбольного клуба Днепр. Так. И буквально сразу после окончания гимнастики Елизавета Юрьевна меня нашла. <laughs> <laughs> вот. И я сразу пришла в группу поддержки нашего баскетбольного клуба. И дальше началось самое интересное. Слушай, а группа поддержки, черлидинг, а, скажем так, это а, больше про спорт или про танцы? Это два в одном. Потому что безусловно ты должен быть спортивным тоже. Ну как бы умение танцевать это в принципе ты уже э, с физической подготовкой правильно если ты занимался этим профессионально какое-то время. но спорт тоже, потому что мы выполняем достаточно сложные трюки поддержки, которые тоже требуют физической подготовки спортивной. Щодо підтримок, ось у вас різні дівчата у команді. За кимось із них закріплена якась особлива роль там когось тільки підкидають уверх, а хтось тільки ловить. Це так виглядає, насправді? Ну, не зовсім. Чи всі вміють все? Ну, взагалі, всі должны вміти все. Ага. Вот. А так, у нас нет определенного одного чоловіка, кого тільки вот, одну девочку піднімають. Ні, у нас, якби, как бы, так сказати, всі. Uh -huh. Профессионалы всех могут поднять, все могут поднять. И это тоже должно быть так. Сколько у вас занятий на тиждень? И что это за занятия? Как это выглядит? Взагалі? Мы занимаемся практически каждый день, вечером. Серьезно? Каждого да. дня? Да, вот, вчера с тренировки приехала ага. вечером. Каждого да. дня вы кормите. Ну Практически каждый день, конечно, с выходными. В зависимости еще от частоты игры, конечно. Як потрапити е, до вас е, дівчинці, яка зараз дивиться наприклад це відео, і я хочу бути у групі підтримці? Які навички в неї повинні бути? Чи вона повинна бути вже, хоча б гімнасткою чи танцівницею? Якісна да, сам mm -hmm. деле достатньо бути зв'язаною зі спортом, танцями і самое главное иметь желание. иметь желание танцевать mm -hmm. и да, хотение что-то показать, так сказать, миру людям. А так, конечно, можно быть и гимнасткой. Допустим, я пришла, когда в группу поддержки, я танцевать практически не умела. Потому Она была классной гимнасткой. Ну, Наверное, классная, не знаю. Классную, так, так, Хорошо. продолжим. Вот, гимнасткой, то есть что-то, что связано с движением тела, то есть как mm -hmm. бы танцами, гимнастикой, В принципі... Ти особисто uh, навчилась танцювати вже у колективі, чи ще десь ти навчалась танцювати, наприклад? Нет, в колективі. в колективі. Можна сказати, що група поддержки Лиса научили мне ага. танцювати. Важко це тобі давалось, давалося танці? Uh, не скажу, що тяжело, потому что я этого хотіла, потому что мені нравилось, потому что я до сих пор е, занимаюсь этим делом uh -huh. уже столько лет, і мені це настолько нравится. Что я не знаю, смогу ли я разлюбить это дело, поэтому только с большим удовольствием я ходила, занималась. Да, конечно, было тяжело, конечно, мы уставали какие-то вещи, какие-то движения телом непривычны мне, потому что я занималась Ось. гимнастикой, спортом таким очень четким видом спорта, где. Uh, Ні плавних рухів. є, звісно, плавні рухи, але більше якби как бы, таке точне. А здесь uh, свобода тіла теж дуже важна в танці, і цього uh -huh. у мене не було, це було тяжело. Я uh, подивився твій інстаграм. Uh, є ще, я так розумію, одна пристрасть в тобі: uh, те, що ти багато подорожуєш, ну принаймні так здалося. Uh, що це за подорожі? Це робота чи це просто відпочинок хобі? А на самом деле после а, какого-то времени работы в группе поддержки мы начали ездить за границу, выступать тоже. Мы ездили на контракты в Азию, в Китай, uh -huh. а, с группой поддержки тоже. Первое время и танцевали там в театре, вот. И когда находишься в этих кругах людей, которые работают за границей и танцуют, конечно же из-за знакомств, ты знакомишься с, ну, с большими ну, так. большим количеством людей, и появляются больше связей, и, соответственно, в какое-то время я уехала на какой-то период работать на круизной лайнере. Wow. Mm -hmm. Ну, это я так реагую, вау, wow. ну, может, что все так люди реагуют, но это все одно про работу скорее, так? не про отдых. Да. Думаю, что ты там просто ну, круизный лайнер. да да mm -hmm. Ну, на самом деле, я конечно, благодаря этому повидала очень много стран, об'їздила практично всю Азію і, конечно же, занималась одновременно любимым делом. Я танцювала, зарабатывала деньги і смотрела просто на мир. И, да, вот так вот я і путешествувала. Слухай, все одно це про і про травми. Черлідинг, група підтримки. Які травми mm. у дівчат бувають, можливо, в тебе. Щоб це, знаєш, не виглядало, що ви такі сталеві. Ну, можливо, якісь травми то і бували. Розкажи, будь ласка. Звісно, ніхто у нас не железний mm -hmm. чоловік, поэтому буває різне. І, звісно, в танці такі речі, як підтримки, вони достатньо травмоопасні. Поэтому... Нужно концентрироваться по максимуму, потому что бывает э, бывает ситуация, когда кто-то может упасть, кто-то может подвернуть ногу. Э, это, в принципе, мы все люди, поэтому. А ты особисто, тебе під, підкидували? Да, конечно. Это страх, ты его сдолала. На самом деле страха не было какого-то, это больше интерес, потому что если я до этого, не... допустим, когда занималась гимнастикой, такой практики нет, как поддержки, ну, так. ну редко, может быть, в групповых упражнениях, то здесь, конечно, интерес, немного страшно, но очень интересно. Я люблю поднимать, когда ага. меня поднимают в поддержку, конечно, да. Круто. Дівчата з групи підтримки вони щиро вболівають за команду. Я не кажу про там баскетбольний клуб Дніпро, ось взагалі це щирі емоції, чи це про роботу: Ого, давай вперед, а як вас там звати, її ніхто й не знає. Ні, звісно, це іскрені, тому що у нас, ну як мені кажеться, дійсно все построено на лічним ентузіазмі, тому що всім подобається це робити. И мы правда болеем искренне за команду, можно увидеть на играх, как мы, когда забивает команда Нессельсе, так? Да, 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 или когда забивает противник нам э в кольцо, и у нас просто бешеная реакция, конечно mm -hmm. же, как и у зрителей тоже. Поэтому мы правда искренне болеем и э Девчата с да. иных команд Інших груп підтримок. Ви е, якось слідкуєте за їх творчістю, вивчаєте, що ж вони там зробили? Ось цікаво порівняти. Ось ми підготувалися до сезону, а що там, наприклад, в Миколаєві? Наприклад. На самом деле, ні. Ні, не цікаво. Я, не то, що не цікаво, а как бы, в принципі сравнювати себе другими, не думаю, що очень дуже полезне Лучше сравнивать себе самим собою. Як ти вираз? Сравнивать себе з конечно, собою. Посмотреть на танцы, на подготовку себя же в прошлом сезоні і в этом. Тогда будет рост, а сравнивать себя з mm -hmm. другими это, в принципе, ну. <рес> не професійно виходить. Навірно, не професійно, но. Uh, дивись. Uh, ви зараз uh, виховуєте маленьких дівчат разом. З лізою. А, розкажи про цю роботу, де і куди можна привезти своїх малих дівчат, щоб займатися у вас? Um, да, я вже працюю тренером год, uh, в Академії спорту Лізавіти Карабаш і веду угу. художню гімнастику. групі. Младшим групам це дітки з примерно 3,5 до 7 років, тобто це наймаленька група. Ага. Да. Вот. І... Є uh інстаграм, -huh. можна написати самої лізавіті Юрівні. Є uh, інстаграм, uh, страничка школи академії спорту. Uh, вот, а можна написати, як відбувається ось, тренування? Чому там будуть навчати ось там дітей uh, маленьких, наших глядачів, наприклад? А самых маленьких, конечно же, главное сначала заинтересовать, uh -huh. вот, и они видят, как это красивый вид спорта, им нравятся предметы, ленты, как правило, им нравятся, wow. да, да, вот, конечно же, мы начинаем с физической подготовки самых-самых, так сказать, азов, потому что это же все важно начать все самого-самого э, низа самых, так сказать, uh -huh. легких упражнений, поэтому сначала занимаемся физической подготовкой, конечно, берем позже берем предмет, это все очень интересно, девочкам очень нравится, потому что это разнообразно, э, пять предметов разных, это интересно, вот очень, э, конечно, потом с возрастом моторика рук, это все, это все как бы Очень інтересно. Конечно, та. конечно. Вот, это... угу. Питання таке: чи можливо э, заробляти на життя в Україні чорлідингом? Ми заробляємо на шоколадку. <реш> Добре. Слухай, щодо э, шоколадок. Чи вболівальники там розривають Інстаграм, пишуть э, чирлідерам, тобі чи дівчатам по групі підтримці ти там, там гарний, ось тобі шоколадка, пішли, погуляємо. Гарні дівчата, чоловіки сидять на трибунах, пишуть, а можливо, дівчата пишуть, хто його знає. Таке відбувається. Буває, да, Буває, бувало. Всі люди, і, звісно, коли бачиш кого, то хто тобі подобається. Угу. Буває, так. Да. Оцінив ваш вклад як групи підтримки на атмосферу в залі, чи допомагає це глядачам, можливо, гравцям, ось ваша також окрема енергетика? Я точно не знаю, але думаю, що так. Да. Потому що, звісно, общий дух в залі очень-очень важен, тому що коли сидиш і. И... К сожалению, пандемия тоже сделала свое дело, и когда так. не было зрителей и мы выступали в пустом зале, конечно, атмосфера уже не та. Я думаю, даже самим игрокам будет, э, это, они будут это чувствовать, что нету той поддержки зрителей. Ну как бы, конечно, разница есть, поэтому общий дух в зале очень важен и группа поддержки в том числе. Я думаю, что без нас вам будет пусто и скучно. Запам'ятали. Слухай, опиши себе як тренера. Мм, яка ти? Сувора дуже чи м'яка і добренька з дітьми? Яка яка ти? Який ти тренер? Насправді, мені завжди кажется, що я строгая, но я оказываюсь очень мягкой. Угу. Вот. Но, конечно же, нужно в себе, так сказать, миксовать эти качества, потому что, конечно, тут важно не только Накричать или, ну, вообще, кричать не нужно. То есть не обязательно быть всегда строгой или всегда полностью мягкой. То есть, очень важно комбинировать в себе эти э, качества и, mm -hmm. конечно же, так сказать, вырабатывать лучшую тактику для работы с детьми. Костюмов, яких вы ви выступаете, у группе Петримцы? Деякі з них досить відверті, а, і не у всіх дівчат є таке, знаєш, легке ставлення. Там ну немає відчуття сорому, наприклад. То деякі, знаєш, можливо, якось не, не дуже. Що б ти порекомендувала взагалі, як позбутись черлідеру, дівчині з групи підтримці будь-якої ось цього відчуття а, сорому та боязні залу. Взагалі, знаєш, ну багато очей на тебе дивиться все ж таки. Так, да, звісно, я розумію, але в першу чергу... Очередь... ты приходишь в группу поддержки. Вокруг тебя красивые девочки. Они умеют танцевать, красиво mm -hmm. двигаться. И стесняться не нужно, потому что мы показываем красоту людям только. Поэтому, когда стоит 10 красивых, высоких, прекрасных девушек, умеющих красиво танцевать, показывать людям, нести радость, то, конечно, стесняться здесь абсолютно нечего. Нужно mm -hmm. этим гордиться. Да, абсолютно. Продолжи речення Черлидеру головне не забувати. Головне не забувати про то, хто ти є і що ти тут робиш. Тому що і речі, костюми. Звісно. Були такі випадки, коли ти забувала. Да, були. Так серйозно? Так да, були. Було на самом деле з груп підтримки связано. Очень много смешных моментов тоже. Ага. Де, За речі забули? 8-9 лет було очень много. А, дома, дома, когда угу. у тебя в список костюмов которые нужно принести сегодня. Ты приходишь в зал, понимаешь, что у тебя нету пары вещей, или что-то ты забыл, да, и были э, ситуации. Едешь домой за костюмом, ага. или какой-то форс-мажор. А да, там если час уже. Да, да, или э, что-то придумываем на месте, какую-то комбинацию из других костюмов придумываем. Да, бывает, ага. конечно, всякое, лучше не забывать. Якщо я не помиляюсь, то ти ще танцювала на метеорі, якщо я не помиляюсь. так? Ну, Давненько це ж було вже таке. Я, то... я ні? Її, к сожалению, не танцювала, тому а, що прийшла та, в якому вже... ти розпочала танцювати тоді за групу підтримки. М -м я не помню точну послідовність, але Дніпро іграла э угу. в Дніпрозіжинське. Точно, це також давненько було. Да, Слухай, ось багато років, багато років. Якісь періоди ти танцювала потім ні, працювала там круїзний лайнер, неможливо. І знову ти зараз танцюєш? Що тебе мотивує? На що тобі це треба? За... Мені просто подобається. Це моя життя. Просто uh -huh. танці це моя життя. Мені правда подобається настільки, що я не знаю, що буде статися, щоб мені не подобається танцювати. А як відбулася ось зустріч з керівником Злізою, коли ти там зустрілася з нею, і кажеш: Я знову хочу на майданчик? І як це відбулося? Розкажи, будь ласка, як ти до цього прийшла? Я не уходила. Лиза, хоть бачишь. Ну, добрый, ты никуда не уходила. Да, да. Uh -huh. я вернулась с работы на круизных лайнерах и знала, что я хочу вернуться домой и продолжить здесь танцевать. Мне это нравится. Мне правда это нравится, и я просто кайфую, потому что когда ты выступаешь на площадке, ты получаешь такой заряд энергии, отдачу от зрителей, от всех, что Я не емоції непридатні з чим. Є один міф серед чоловіків, якихось серед чоловіків, це не про мене з оператором. Що дівчата в командах групи підтримки, що вони дуже такі зарозумілі, що до них не підійти, і взагалі. І взагалі. Розвінчай цей міф. Насамділі, всі люди разные. Угу. Якщо вот, кто-то кому-то хоче подойти, наверное, можна подойти. Я не Знаешь, знаю. Знаєш, їм колись здається чоловікам, наприклад, э, що група підтримки, то э, неприкосновенно, скажімо так, що дівчата взагалі ось стоять і дивляться лише на майданчик і нікуди не дивляться. Насправді, вони дуже щирі і контактні. Да, конечно, всі очень общительні і дружелюбні, но не нужно забувати, що что... Мы на площадке сконцентрированы на, так сказать. Что за Конечно, конечно. И угу. все концентрируются во время игры. Э, иногда думаешь, как бы не забыть танцы, угу. не забыть, э, что дальше. Рухи. Да, движение, не забыть голову, вообще, все просто. Как <laughs> бы у баскетбольного клуба Днепро был талисман, как бы он выглядел? Ой, интересный вопрос, я не знаю. Давай, подумай. Він бути в виду якогось. Я, я не знаю. Ну, з багато років так, вже е, співпрацюєш. От, як би він, він виглядав? Як как би бы Не знаю. Угу. Mm. Ну, так складно. -склад. Я також про це просто думав, і я насправді не зміг відповісти на це питання. Так, да, um... тяжело відветить, потому что uh -huh. образи складаються в голові такі різні. Ще складне питання. Е, ви ніколи не думали про те, щоб взяти чоловіка у групу підтримку? Хлопця? Хороший вопрос. Щоб танцював. Ну, чому ні? Якщо хтось хоче прийти в поддержку Це і можливо. ви танцюючий парень, то чому ні? Mm -hmm. Попробувати можна всегда. Ти знаєш, я бачив у Лізи також в інстаграм, що ось ці знання. Ви черпаєте ще у хореографів. Розкажи про них, що це за хореографи, що це за стилі танців. Ну тому що із року в рік змінюється ваша програма. Ось про цей процес, будь ласка. Так, звісно. тому що ми танцювали танці, які танцювали дівчат в 2010 році, це було б не очень актуально і вже не Поэтому звісно всегда намагаємося йти в ногу со временем, розвиватися, танцюємо у різних хореографов. вони ставлять нам різні танці, разные хореографии по стилю абсолютно. І вот. це не один хореограф, це різний хореограф, різних стилі. Якби було завдання поставити танець з гравцями баскетбольного клубу Дніпро, лише серед гравців, назви ось цю п'ятірку гравців баскет, ну, добре, ну, три хоча б, три-п'ять кого там назвеш. А, кого ти як черлідер вважаєш, ну, цей точно вміє танцювати, або ні, або цей дерев'яний. Давай, три-п'ять прізвищ. Давай, хто б увійшов у цю групу підтримки. Ну, сложно сказати, хто іменно, я їх всіх лично не знаю, но угу. судя по ігре, да, ну, Санон точно. Точно Санон. Да, да. Ісув, звісно, ще той танцор. Ну, а хто ще? Тимофенко. Нормально. Он будет стараться, я точно знаю. Як і на Майданчику <laughs> по да, суті, не грає, так. Угу, нормально. Вот. Можна за курда його взять. Да, давайте його давайте <laughs> его возьмем. Його видно хорошо, просто, конечно, будет хорошо смотреться на площадки. Да? Угу. Добре. І останнє. Для дівчат, які хочуть стати черлідером, бути в будь-якій групі підтримці, твоя порада. Або з чого почати, який повинен бути цей крок? Ну, я так розумію, що ми звертаємось до маленьких ще. На самом деле це головне. Якщо ти дівчина, тобі це подобається, ти любиш це дело всім серцем, то головне, ти просто прийдеш і будеш кайфувати, И головне не знаєш, хто ти і чого тебе хочеться. Важливо, в якому віці ось, починати таку кар'єру, На самом деле, в любом возрасте можно начинать, но с детства, наверное, лучше. Потому mm -hmm. что ты, когда с Азов это все знаешь, ты в этом растешь с детства, то, конечно, потом легче и проще. Но на самом деле в любом возрасте можно начать. Никогда не поздно начать танцевать, когда тебе этого хочется. Друзі, ніколи не пізно почати танцювати або просто <хи> на дискотеці, або професійно у групі підтримці. Нікіта Дрюченко на спортіку. Ще побачимось.